Від Закарпаття до Луганщини і від Сумщини до Криму. У Києві презентували традиційний жіночий одяг та його сучасну інтерпретацію. Тут близько 50 костюмів з усіх етнографічних регіонів України, різноманіття кольорів, орнаментів та фасонів. Одяг кожного краю відрізнявся не тільки від регіону до регіону, але й від села до села. Ось відомий орнамент Київщини – троянди, але вони зовсім не головні елементи. Тут сама давня техніка вишивки біллю, білим по білому, вишивка по сітці, вирізування, лиштва і дуже делікатно, дуже грамотно і високохудожньо доданий колір. Власне, оці трояндочки, яких ми очікуємо від Київщини, але вони доповнюють і підкреслюють красу білої вишивки. На заході України найдорожчі вишиванки прикрашали так званою кучерявою вишивкою. Опуклий візерунок зроблений вовняними нитками. Самі костюми були зшиті так, щоб було зручно ходити горами. А це вже борщівська вишивка з Тернопільщини, виконана чорними траурними нитками. Частина експозиції присвячена весільним вбранням. Вони були багатошаровими не випадково. Молоду додатково обмотували тканиною, а іноді й рушниками. Це робили для того, щоб у якомусь сенсі захистити дівчину. Вона лишається захисту свого роду. І тому сама вразлива дівчина саме в момент весілля, вона не набула ще підтримки роду молодого, вона ще не створила родину, але вона вже позбулася оцього одвічного захисту, берегиня роду, її роду. А найціннішим елементом такого наряду було намисто. Наприклад, моя бабуся, коли виходила заміж, то її батько, це вже мій прадід, продав 2 волів, щоб купити коралове намисто 7 низок і з бурштину. На виставці також показують традиційний одяг Луганщини, Донеччини та кримських татар. Експозиція проходить у Національному музеї Тараса Шевченка до 25 серпня.